У будинку-інтернаті всі готуються до свята. Дітлахи з нетерпінням чекають на ярмарок. Ці події передували 6 місяців інтенсивних занять спортом, де кожен зміг проявити себе. За старанність діти отримували спеціальну валюту – радики. Тепер вони можуть витратити всі свої заощадження на омріяні покупки. Але спочатку – квест. 4 команди на випередки виконують різноманітні завдання. Відповідають на питання спортивної вікторини, підіймають гантелі, сортирують їжу за користю. Дітлахи отримують свої радики за участь у квесті та нарешті прямують на ярмарок. Тут вони зможуть купити усе, що душі заманеться. Яна, наприклад, придбала товари першої необхідності – від шампуня до зубної щітки. Все це ледь вміщається в її пакунку. Ігор купив фоторамку, щоб подарувати вчителю, та прапорець. Від ярмарку хлопець у захваті. Каже, дуже вдячний організаторам. Я сьогодні заробляв це все тим, що я просто займався, як і всі діти. Займалися спортом, мені приємно бути на цій ярмарці. Всі ці гроші діти заробили за півроку власними зусиллями. Хто ходив на футбол, хто виконував силові вправи. Микитка встиг проявити себе навіть у танцях та заробити кругленьку суму. Я займався воркаутом, футбольним фрістайлом і танцями. У нас 252 гривні. І за ці 250 гривень ми купили дуже багато. Організатор ярмарки впевнена, такі заходи допоможуть дітям краще соціалізуватися. Діти, займаючись спортом, здавали нормативи, заробляли нашу ігрову валюту радики. Це, в принципі, еквівалент звичайної гривні, тобто це купюри зі своїм номіналом, ну, це повна імітація настоящих грошей. Таким образом, ми їм показували, що своїм активним поведінням в житті можна заробляти гроші, і що подарки в житті приходять не просто так, а потрібно заробляти. Це допоможе їм в дорослій житті. До програми залучили волонтерів-спортсменів. Ці півроку Володимир проводив для дітей майстер-класи з воркауту, тобто силових вправ на турніках та брусах. Спілкуваннями з малечою задоволений. Каже, воно пішло на користь як дітям, так і волонтерам. 4 дитячих дому-інтернату Дніпропетровської області прийняли участь в даній програмі. Основа програми – це футбольний фрістайл, стріт-воркаут, женський фітнес і танці. Смисл програми був такий, щоб дітям привити любов к заняттям спортом, к активній житті і к общенню. Юні багатії поспішали витратити всі свої радики. Тож імпровізовані прилавки ярмарку спорожніли дуже швидко. Юлія Трофімова, Дмитро Большак, новини 9 каналу.